січні у Приватбанку стартувала акція для військових пенсіонерів. Даруємо 20 тисяч до пенсії. Участь в акції автоматично беруть всі військові пенсіонери, які стали новими клієнтами Приватбанку та отримують виплати на картки. Щомісяця переможець визначається рандомно. У квітні стало відомо ім'я першого щасливчика з міста Могилів-Подільський Вінницької області. А сьогодні своїх 20 тисяч отримав пенсіонер з Хмельницького. Звичайно приємно, що є можливість сьогодні привітати учасника акції, яку проводить Приватбанк серед військових пенсіонерів. На сьогоднішній день, на мою думку, це комфортний банк із своїми якісними послугами. Завдяки додатку Приват-24 можна здійснити будь-який платіж чи переказ коштів в зручний для тебе час. Це все проходить якісно, зручно, і я думаю, кожен мешканець, він задоволений тим, що на сьогоднішній день є такий банк, завдяки якого створені комфортні умови для громадян. Тому я надіюся, що Приватбанк буде розвиватися і свої, будемо казати, рейтинги не втрачати, і буде найкращий банк в Україні. Зараз клієнтами банку на Хмельниччині є близько 127 тисяч пенсіонерів. Однією з переваг банку є якісний мобільний додаток «Приват-24», завдяки якому будь-хто із клієнтів може зробити ту чи іншу операцію, не виходячи із дому. Ми робимо все можливе, аби пенсіонерам, особливо військовим, в Приватбанку було затишно, комфортно обслуговуватись. Фактично кожен другий пенсіонер на сьогоднішній день в Хмельницькій області є нашим клієнтом, що є найвищою довірою і оцінкою нашої роботи. Пенсійні виплати можна отримати практично в кожному куточку нашої країни. Завдяки зручному інтерфейсу Приват-24 більшість послуг, а це навіть більше 90%, можна провести саме в Приват-24. Отримати пенсійну картку в Приватбанку надзвичайно легко і просто. Це займе всього-навсього декілька хвилин. Для цього необхідно пенсіонеру звернутися в найближче відділення за місцем знаходження, мати при собі паспорт і ідентифікаційний код, і наші спеціалісти всі формальності по узгодженню з пенсійним фондом візьмуть на себе. Наразі у Приватбанку триває збір коштів для підтримки наших військових. Їх витратять на закупівлю якісних протезів для поранених.